Привіт, наші любі-любі друзі! Привіт! Сьогодні ми будемо розбирати подарунки. Ну, точніше, не розбирати подарунки не у студії, а на словах. Будемо говорити про таку тематику подарункову. Що ти знаєш про подарунки, на що вони потрібні і для чого взагалі їх придумали? Я гадаю, що подарунки існують для того, щоб дарувати людям сміх, радість і веселощі. Адже на Новий рік, на Різдво і на День Святого Миколая, на День Святого Валентина, звісно, потрібні подарунки, адже вони завжди нам дарують сміх, радість. І особливо дітям вони дуже важливі. І дорослим теж. Дуже багато дорослих теж полюбляють подарунки. Діти незабаром до Нового року пишуть листівки до Діда Мороза. І батьки їх відправляють по пошті. І дітям завжди дарують те, що вони забажають. І звідси йде, мабуть, новорічні дива. І традиція така – дарувати подарунки, обмінюватися подарунками. А як ти думаєш, дарувати подарунки слід лише на свята, чи можна в окремі дати, або просто в якийсь несвятковий день подарувати якийсь подарунок? Я гадаю, можна своєму другу або подрузі, батькам, бабусям, дідусям. Завжди можна подарувати подарунки, якщо ти захочеш, якщо в тебе буде до цього хист, ти завжди зможеш подарувати подарунок своїм рідним. І всім-всім, навіть друзям, навіть оточуючим. До речі, дарувати подарунки можна навіть безкоштовно, оскільки звичайна посмішка або якась саморобна листівка власними руками може дійсно підняти настрій навіть тому ж самому зустрічному перехожому, або сусідові, або ще якоїсь людині, котра є або знайомою, або ще якось. Які подарунки в твоєму житті ти дарувала кому, які підіймали настрій людям? На День Святого Миколая, на цей 2017 рік, я подарувала своїм батькам дві чудові листівки, мабуть, можна так назвати, або відкритки, як хочете, можете назвати. Але ж їм було дуже приємно, адже я зробила це своїми руками, ні за які гроші. Все, що було з подручних матеріалів, я змогла їх зробити. І їм було дуже приємно. І це дуже приємно, дійсно, коли людина робить власними руками якусь певну річ, якийсь певний подаруночок, листівочку, або якусь певну таку маленький сувенірчик. Дійсно, такі подарунки, вони безкоштовними і від щирого серця, бо ти сама вкладаєш в душу, коли робиш якусь певну річ, і дійсно, це дуже приємно. І дуже так запам'ятовується цей подарунок. А ще які подарунки тобі робили, які тобі дуже-дуже-дуже сподобалися? Як я знаю, то ще є маленький зайчик, який завжди приносив моїм батькам на роботу щось смачненьке, солоденьке. Або ж якісь цукерки, шоколадки, вафлі. Ну, подарунки, вони бувають як солодкі, так і якісь речові, або просто якісь такі нематеріального характеру. Ну, а зараз я пропоную подивитися, що наші чомусики думають про подарунки. Кому неприємно отримувати подарунки? Але також є багато людей, хто обожнює їх і дарувати. Люди не уявляють тих хвилюючих моментів, коли у пошуках подарунків треба оббігати чи не все місто, аби вгодити комусь. Але і тут при виборі певного презенту необхідно проявити неабияку логіку, творчість та оригінальність. Тож такий вчинок є особливою місією. Звідки ж пішов такий звичай? Є версія, що святий Миколай був багатою людиною і дбав про бідних людей тих часів. Найбільш імовірно, що традиція дарувати подарунки пішла від нього. Та й зараз, навіть не лише на свята, ми йдемо в гості з гостинцем. Коли люди обмінюються подарунками, то це їх зближує, підіймає святковий настрій. Особливе значення має не сам подарунок, а увага до людини.
Подарункам раді усі, як діти, так і дорослі. Обираючи подарунок для конкретної людини, ви самі повинні знати, що саме буде в цьому посланні зашифровано. Любов, повага, захоплення, затишок, успіх – все це те, що ви хочете побажати людині. За християнською версією дарувати подарунки на Новий рік пов'язане з різдвяними святами. Адже за біблійною легендою в ніч народження Ісуса Христа волхви принесли до Його дому свої дари. Зовсім не обов'язково, щоб подарунки мали якусь матеріальну або якусь таку дорогу вартість і взагалі купувати їх за якісь певні кошти, коли можна власними зусиллями, власними стараннями їх створювати. До речі, є ще така дуже класна ідея, коли ти маєш якийсь певний талант, наприклад, там, танцюєш, співаєш, пишеш гарні вірші, ти можеш цей талант вкласти як подарунок і присвятити йому комусь. Чи була в тебе така ідея? Так було, адже я навіть люблю дарувати звичайні вірші, які написані мною. Я люблю, в мене є хобі писати вірші. Я можу написати жартівливі, а можу написати звичайні вірші. І присвятити їх матусі, бабусі на 8 березня. От бачиш, ти як талановита дівчинка, дійсно можна такі свої вірші дорослим або навіть дітлахам, друзям та будь-кому просто посвятити такі власні рядки. Це дуже буде приємно як із твого боку, так і взагалі почувши від тебе такий от особливий щирий подарунок. А ще які ти подарунки, а знаєш, які можна зробити власними руками або, можливо, якусь таку креативні або оригінальні, які не потребують особливих затрат? Ну, я ось бачила, що можна зробити своїми руками коробочку або шкатулку для прикрас. Це не дуже так важко, можна за допомогою своїх батьків зробити. Якщо ти, а можна самому це зробити, береш любу коробочку, можеш прикрасити її ланцюжками гарними або якимись стрічками. Можна зробити, можна взяти двохсторонній скотч і приклеїти їх, або можна взяти клей ПВА. Тобто ти, я бачу, така от майстриня на всі руки, і в тебе вже купа-купа таких ідей, як зробити подарунок. От в тебе просто є дуже велике таке бажання робити ці подарунки. А є, у кого є, виникають якісь певні складнощі з подарунками, то можна завітати до Всесвітньої павутини і там дізнатися якісь такі креативні ідеї подарунку, як взагалі створити, як його склеїти, як його зробити, і порадувати таким подарунком своїх рідних. А до речі, як ти вважаєш, а обов'язково дарувати подарунки у святкові дні? Чи можна просто в звичайний день їх подарувати? Так, можна. Я дуже люблю, коли мені батьки приносять от Новий рік, тато. Нам з сестричкою, нам приніс по різдвяному лідянику. Як завжди, дітлахи дуже полюбляють його, і я навіть бачу у деяких фільмах їх можуть просто так от від Санта-Клауса заробити ще й в подарунок. Адже на Новий рік дітлахи на камінні вішають різдвяні шкарпетки. Аби туди Санта-Клаус чи Дід Мороз вклав якісь певні подарунки. Це також стара добра традиція, її дотримуються і наразі, і в наші часи. А стосовно подарунків, я, звичайно, таки дуже сама полюбляю подарунки, та й будь-хто із дорослих полюбляє подарунки. І сьогодні я вам хочу запропонувати наш подарунок мультфільм. І хочемо побажати вам теплих, приємних зимових свят, зими взагалі, сніжних таких емоцій та гарних вражень. І до зустрічі! Бувайте, малята!